Мавік – хроніки загублених світів. Лемурія. Вступ. Тисячі циклів та геологічний обман. Світ, який ми знаємо, є ілюзією. Не тому, що він не справжній, а тому, що він неповний. Наша історія вчить нас, що людина – це вчорашній день, а цивілізація почалася з глиняних табличок Шумеру. Але це правда лише для нашого короткого, занадто короткого циклу. Земля існує 4,5 мільярда років. Це епоха, що вміщує тисячі циклів народження та смерті. Десь там, глибоко в геологічних шарах, прихована грандіозна таємниця. Сьогодні Мавік відкриває серію, що змінить ваше розуміння історії. Ми занурюємося у міф, який є прабатьком усіх міфів – Лемурія, або континент Му. Це був світ, що існував мільйони років тому, задовго до появи динозаврів і задовго до того, як наша планета набула сучасних контурів. Це не просто загублена земля в океані. Це втрачений вимір розвитку. Світ, де технологія була не машиною, а силою духу. Ми дослідимо фізику велетнів, загадку третього ока і, найголовніше, фатальну помилку, через яку ця мудрість зникла, залишивши нам лише слабкі відлуння в снах та легендах. Готуйтеся. Це буде довга подорож. Розділ 1. Світ велетнів та ефірна фізика. Географія-привид. Де була Лемурія? Уявіть, що весь Тихий та Індійський океани були одним суцільним масивом суші, що тягнувся від Мадагаскару до острова Пасхи. Це був світ, що існував у епоху, коли атмосфера Землі була густішою, а клімат більш стабільним. Світ, де гравітація, можливо, діяла інакше. Коли люди були гігантами. За езотерикою, лемурійці належали до так званої третьої кореневої раси. Вони були фізичними велетнями, зріст 4-5 метрів. Але це були не просто великі м'язи. Їхня структура була ефірною, напівпрозорою, дозволяючи їм взаємодіяти з матерією на рівні частот. Це давало їм неймовірну довговічність, тисячоліття життя. Мітологічний вступ. Згадайте міфи практично усіх народів, від грецьких титанів до індіанських легенд про древніх гігантів. Чи не є це універсальним спогадом про Лемурію? Ми, сучасні люди, з нашими крихкими тілами і коротким життям, є лише зменшеною копією наших прабатьків, які жили у вічній гармонії з природою. Міста, що дихали. Їхні поселення – це не міста в нашому розумінні. Вони були вибудовані не з цегли, а з кристалічних матеріалів, що генерували енергію. Вони не мали гострих кутів. Усе було органічним, слідуючи геометрії природи. Лемурієць міг пройти крізь стіну, бо його тіло і стіна мали одну частоту. Це технологія, де архітектура є продовженням біології. Справжня біоінженерія, керована розумом. Розділ 2. Третє око та ментальна технологія. Якщо Лемурія не використовувала колесо, то яка ж була їхня головна технологія? Відповідь одна – свідомість. Нашим найпотужнішим інструментом був їхній вбудований, завжди активний суперкомп'ютер – третє око або шишкоподібна залоза. Деталізація. Що вони бачили? Це не просто телепатія. Лемурієць міг бачити ауру інших істот, читати історію каменя, відчувати тектонічний тиск. Вони жили у світі чистої енергії та інформації. Вони знали, що будь-який об'єкт – це лише певна вібрація. Фантастика номер 3. Голографічна мова. Спілкування відбувалося не звуком, а миттєвою передачею образів і почуттів. Уявіть, ви хочете описати захід сонця. Ви не витрачаєте секунди на слова. Ви передаєте чисту емоцію, тепло, колір, геометричний код – усе за частки секунди. Це робило їхню цивілізацію абсолютно єдиною, нероздільною. Парадокс телекінезу. Величезні кристали, що будували міста, рухалися силою колективної думки.
Вони не застосовували грубу силу. Вони просто переконували матерію змінити своє місце розташування. Але уявіть, як це небезпечно. Якщо група людей зганяє гнів, чи не може їхня колективна свідомість викликати локальний землетрус? Це був ідеальний світ, але побудований на крихкій емоційній рівновазі. Розділ 3. Фатальний розкол та зміна осі. Загибель Лемурії – це не просто міф про потоп. Це міф про втрату внутрішнього балансу. Міфи говорять про розкол серед лемурійців. Частина залишилась вірною духовному шляху, шлях світла, інша ж почала використовувати ментальну силу для контролю і маніпуляцій, шлях тіні. Фантастика номер 4. Ментальна війна. Це була війна без крові та металу. Війна на рівні свідомості. Енергетичні удари думки, що могли викликати божевілля чи фізичну аномалію. Можливо, саме цей ментальний дисбаланс став каталізатором геологічної катастрофи. Колективний страх, гнів і дисгармонія могли прискорити тектонічні процеси, які і без того були неминучі. Катастрофа та пророцтво. Фінальний удар – різкий зсув земної осі або масоване виверження вулканів, що перетворило континент на вогняний та водяний котел. Лемурійці знали про свій кінець, вони бачили його третім оком, але їхня мудрість дозволила їм зробити лише одне – зберегти код. Сховища мудрості. Останній акт Лемурії – запис усіх знань, усіх геометричних кодів і секретів третього ока у гігантські кристали бібліотеки. Ці кристали були сховані. Частину вивезли мігранти, які стали засновниками Атлантиди та Гіпербореї, а частина досі чекає на дні Тихого океану. Чи може бути, що підводні мегаліти Йонагуні – це лише крихітний шматочок, який витримав тиск часу? Заключення. Чи ми нащадки? Міф про Лемурію змушує нас замислитись, чи є ми нащадками, що деградували? Чи не є наша сучасна гонка за штучним інтелектом і технологіями лише невдалою спробою повернути ту саму ментальну силу, яку наші велетенські прабатьки вважали природною? Земля пережила цей цикл. Вона пережила падіння гігантів. А зараз вона проживає наш цикл – цикл технологій, що створюють забруднення та розкол. Можливо, нам слід шукати не нові машини, а коди у своїй свідомості. Можливо, третє око – це наше єдине спасіння. Лемурія стала водою, але її знання не зникли. Вони мігрували на північ. У наступному епізоді «Хронік загублених світів» ми дослідимо Гіперборею, загадкову цивілізацію, що процвітала у вічному світлі півночі. Залишайтесь з Мавік. До зустрічі! Мавік. Хроніки загублених світів. Гіперборея. Вступ. Земля Бійонд Холод. Ми щойно попрощалися з епохою Лемурії, світом, що потонув через дисгармонію. Але перед тим, як Земля занурилася у великий льодовиковий сон, мудрість Лемурії мігрувала. Вона вирушила на північ, туди, де сьогодні панує лише сніг, мороз і вічна ніч. Сьогодні ми досліджуємо Гіперборею. Це не просто легенда про щасливий народ. Це найбільший географічний парадокс історії. Як могла процвітати цивілізація вічно молодого народу на північному полюсі, у зоні, що мала б бути мертвою? Греки, називаючи їх «народом за Бореєм», за північним вітром, натякали на те, що Гіперборея існувала поза межами звичайних законів природи. Ми спробуємо розгадати цю таємницю. Чи була Гіперборея захищена плазмовим щитом, створеним з небаченої технології? Чи це був лише міф, викликаний аномальним нахилом земної осі? Відповідь може знаходитись лише глибоко під арктичними льодами. Розділ 1.
Технологія вічної весни та космічна магія. Золота доба Арктики. Найбільша загадка Гіпербореї – це їхній клімат. Міфи описують їх як народ, що жив у вічній весні, де сонце ніколи не заходило, а повітря було наповнене ароматом квітів. Науковий погляд – це можливо лише якщо вісь Землі була нахилена інакше, або якщо хтось контролював погоду. Фантастика номер 1. Принцип штучного сонця. Гіперборея, успадкувавши знання від Лемурії, розробила управління енергетичним полем. Уявіть, що вони змогли зламати магнітне поле Землі у полярній точці. Це дозволило їм встановити кришталеві або плазмові ретранслятори, які збирали енергію і творили колосальний невидимий купол. Це був їхній технологічний едем, що підтримував постійну температуру незалежно від космічних змін. Місто, що жило у вічному дні, захищене власним світлом. Народ бога Аполлона – життя без смерті. Згідно з грецькою міфологією, Аполлон благоволив Гіпербореї. Це натяк на їхню гармонію та довголіття. Їхня технологія була настільки досконала, що дозволяла їм регенерувати тіла і жити, поки вони самі не вирішували покинути цей світ. Їхня музика та мистецтво несли не розвагу, а коди для підтримання цього енергетичного балансу. Це технологія, що перевершила біологію. Розділ 2. Крах щита та народження атлантів. Неминучість. Навіть найкраща технологія має термін придатності. Гіперборея програла баталію глобальному зсуву. Коли земна вісь почала незворотньо змінюватися, магнітне поле, на якому базувався їхній щит, почало руйнуватися. Захист давав тріщини, і полярний холод проник. Міграція мудрості. Гіперборейці, не маючи змоги зупинити льодовиковий період, організували велику евакуацію. Це була не паніка, а плановий відступ. Найбільший потік, який включав технічних фахівців та інженерів, вирушив на Атлантику. Вони стали засновниками Атлантиди та її кришталевих технологій. Вони принесли знання, але втратили духовний баланс. Нащадки вчителі. Інша гілка пішла на схід, до Уралу та Тибету, принісши вчення про Шамбалу та таємні знання. Фантастика номер 2. Субтеранна арка. Ті, хто залишився, вони пішли у глибину. Це була свідома ізоляція. Вони не ховалися, вони просто змінили вимір існування. Створивши підземні бази, що використовують тепло ядра, вони перетворили свою цивілізацію на невидиму, але постійно присутню силу. Наші літаки літають над ними, а ми їх не бачимо. Розділ 3. Останні сліди. Зоряні ворота та карта Пірі Рейса. Де можна знайти реальні сліди цієї могутньої цивілізації, окрім міфів? Вони залишилися в найзагадковіших артефактах світу. Артефакт перший. Карта Пірі Рейса. Це турецька карта, датована 16 століттям, яка абсолютно точно зображає контури Антарктиди та північних земель, без льоду. Це означає, що її джерело походить від цивілізації, яка картографувала світ до льодовикового періоду. Чи не є ця карта прямим математичним доказом знань Гіпербореї? Це означає, що їхня географічна точність перевершує навіть нашу сучасну. Артефакт другий. Зони аномалій. Секретні дослідження часів Другої світової війни та Холодної війни постійно фіксували дивні магнітні викривлення у полярних зонах. Фантастика номер 3. Зоряні ворота. Ці аномалії, можливо, є не просто витоками енергії, а активними порталами або зоряними воротами, які використовує підземна Гіперборея для зв'язку зі світом. Їхні вімани, які ми тепер називаємо НЛО, можуть з'являтися саме через ці полярні точки. Заключення. Урок полярного світла.
Гіперборея – це не просто міф. Це філософське питання. Чи можемо ми, як цивілізація, жити у гармонії з технологією? Вони створили рай, але не змогли зберегти його. Вони навчили своїх нащадків будувати, але не навчили їх скромності. Наступний епізод розповість про тих, хто отримав спадщину Гіпербореї. Вони взяли їхню технологію, але відкинули мудрість. Ми вирушаємо до Атлантиди, кришталевої імперії, яка закінчила своє існування в вогні та хвилях. Це буде найдраматичніша історія. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі! Мавік. Хроніки загублених світів. Атлантида. Вступ. Найбільша історія, яка ніколи не була написана. Ми досліджували духовний світ Лемурії та технологічний рай Гіпербореї. Але сьогодні ми занурюємося у міф, який є одночасно і найвідомішим, і найтрагічнішим – Атлантида. Ця назва – синонім досконалості і фатального падіння. На відміну від попередніх цивілізацій, про Атлантиду ми знаємо завдяки конкретному джерелу – Платону. Він описує не просто острів, а могутню імперію, що домінувала над світом 9000 років до його часу. Це була цивілізація, яка володіла технологіями, які ми не можемо повторити навіть сьогодні. Антигравітація, кришталева енергія, таємничий метал, оріхалк. Але чому Платон розповідає цю історію як застереження? Це історія про те, як технологічний блиск не зміг врятувати від моральної темряви. Ми розгадаємо, що сталося в той фатальний день, коли Атлантида зникла за один день і одну ніч. Розділ 1. Спадщина Гіпербореї та кришталева столиця. Географія Платона. Де шукати Атлантиду? Платон вказував на «за стопами Геракла», тобто за Гібралтарською протокою в Атлантичному океані. Але Атлантида була не лише островом, це був технократичний спадкоємець Гіпербореї. Мудреці півночі передали атлантам свої знання, але не змогли передати духовний баланс. Фантастика номер 1. Архітектура досконалості. Столиця Атлантиди – місто концентричних кілець. Уявіть, що місто складалося з 3 ідеальних кілець води та 2 кілець суші, з'єднаних каналами і мостами. Це була не просто естетика, а інженерна необхідність. Кожне кільце, ймовірно, виконувало функцію енергетичного резонатора, концентруючи потік сили до центра міста. Метал богів. Оріхалк. Атланти використовували матеріал, про який ми можемо лише мріяти. Оріхалк. Платон описує його як метал, що був цінніший за золото і яскраво світився. Фантастична гіпотеза. Оріхалк був не просто металом, а кристалістим сплавом, що міг акумулювати і передавати енергію. Атланти будували з нього храми, кораблі і навіть, можливо, біологічні пристрої. Це був їхній кремній, їхнє паливо, їхня магія. Розділ 2. Кришталева мережа та влада над світом. Серце системи. Великий кришталь. У центрі Атлантиди, на найвищій точці, стояв головний кришталь. Це не прикраса, а колосальний енергетичний генератор. За легендами, його потужність забезпечувала все – світло, тепло, телепортацію і, що найважливіше, антигравітацію. Антигравітаційні платформи і повітряні кораблі, атлантичні вімани, могли пересувати світом без жодного двигуна,
використовуючи лише енергетичну мережу кришталю. Уявіть, що вся їхня інфраструктура була підключена до єдиної, бездротової енергетичної сітки. Це давало їм абсолютну перевагу над будь-якими іншими народами світу. Атланти були справжніми володарями неба і морів. Від світла до тіні. Протягом тисяч років Атлантида використовувала цю міць для процвітання. Але з часом їхня божественна спадщина, той самий духовний зв'язок від Лемурії, була розмита. Вони стали гордими, почали використовувати свою технологію не для допомоги, а для завоювання. Золото і оріхалк затміли дух. Вони почали бачити інші народи не як учнів, а як раби або ворогів. Агресія. Саме ця агресія, це бажання світового панування, згідно з Платоном, призвело до їхньої фатальної битви проти стародавньої Афінської держави і залучило гнів богів. Їхня міць стала їхньою найслабкою ланкою. Розділ 3. Фатальний день і сліди під водою. Суд стихій. Платон зазначає, що Атлантида була знищена за крожливий день і ніч. Це була не повільна катастрофа, це був миттєвий, апокаліптичний удар. Наукова гіпотеза. Атлантида знаходилася на 3 тектонічних плитах. Сцена катастрофи. Уявіть, в той момент, коли їхня армія готувалася до чергового завоювання, великий кришталь, можливо, перенавантажився, чи то через внутрішній саботаж, чи то через конфлікт з богами. Цей енергетичний вибух став каталізатором гіперземлетрусу. Земля під Атлантидою почала буквально провалюватися. Вогняні стовпи, що вивергалися з океану, зустрілися з колосальним цунамі, викликаним з зунив дна. Фантастика номер 3. Втрачені технології. Місто Кільце розкололося. Усі канали і мости були знищені. Велична, горда цивілізація, яка вважала себе вічною, зникла під хвилями. Це був кінець, що не залишив уцілілих, принаймні на поверхні. Археологічні загадки. Чи є сліди? Дорога Біміні, Багамські острови, дивні кам'яні структури на дні, що нагадують стародавню пристань. Також дослідники постійно фіксують пірамідальні структури глибоко в Атлантиці. Це руїни чи натуральні утворення? Ми досі не знаємо. Заключення. Урок Атлантиди для нас. Міф про Атлантиду – це не пошук скарбів, це дзеркало для нашої епохи. Ми досягли неймовірної технологічної міці, але чи можемо ми сказати, що ми досягли моральної мудрості? Ми маємо атомну енергію, але чи не є вона нашим сьогоднішнім кришталем? Атлантида нагадує, коли технологія випереджає духовність, катастрофа неминуча. Це був кінець циклу, але наша подорож ще не закінчена. В наступному епізоді ми повернемося до Шумеру, туди, де починається наша історія, але з питанням, чи справді цей початок був нашим. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі! Мавік – хроніки загублених світів. Шумери та Анунакі. Вступ. Раптовий стрибок в історію. Ми щойно попрощалися з епохою Атлантиди, цивілізацією, що загинула від власної гордині та технологічної міці. Після цієї катастрофи Земля мала б лежати в руїнах. Цивілізація мала б відкотитися до кам'яного віку. І це, власне, і сталося. Але що сталося далі? Близько 6000 років тому в Месопотамії
на території сучасного Іраку, стався археологічний парадокс. Знізвідки, без попередніх етапів розвитку, виникла шумерська цивілізація. З'явилися міста-держави, писемність, клинопис, колесо, розвинена математика, шестидесяткова система числення – все це виникло одразу, вже в досконалому вигляді. Шумери самі стверджували, що знання їм принесли ті, що зійшли з небес. Анунакі. Розділ 2. Анунакі. Прибульці чи боги? Теорія Сітчина. Найбільш детальну гіпотезу Анунакі розробив Захарія Сітчин. Він перекладав шумерські глиняні таблички і дійшов сенсаційного висновку. Анунакі були не міфологічними богами, а інопланетними істотами. Планета Нібіру. Вони прибули з планети Нібіру, гіпотетичної 12-ї планети нашої сонячної системи, що має надзвичайно довгу еліптичну орбіту. Фантастика номер 1. За скарбом. Мета їхнього візиту була суто прагматичною – золото. Анунакі потребували золота у формі моноатомного пилу для ремонту атмосфери своєї рідної планети Нібіру. І найбільші поклади цього золота знаходилися, звичайно, на нашій Землі. Генетичний експеримент. Хто ж виконував тяжку роботу з видобутку золота? Спочатку самі Анунакі, але вони втомилися і влаштували бунт. Тоді їхні лідери, Енкі та Енліл, вирішили створити примітивного робітника – Homo sapiens. За допомогою генетичних маніпуляцій, змішуючи свою ДНК з ДНК місцевого примата, вони створили нас – Адаму. Так шумерські тексти називали першу людину. Ми – раса, створена для видобутку золота. Напишіть у коментарях, яка з цих версій вам здається найбільш реальною. Анунакі були богами чи інопланетними золотошукачами. Ваша думка важлива для наступних епізодів. Розділ 2. Космічні війни та спадщина Рами. Шумери виникли після низки глобальних катастроф. Найперша – потоп, який за шумерським епосом про Гільгамеша був цілком реальним. Але що його викликало? Розкол Анунакі. Енкі хотів врятувати людство, Енліл – знищити. Фантастика номер 2. Війна після Атлантиди. Нам потрібно пам'ятати про імперію Рама, що передувала шумерам. Між падінням Атлантиди і виникненням Шумера світ потрясла колосальна війна, імовірно, між імперією Рама в Індії та її суперниками. Шумерські тексти не говорять про це прямо, а індійські епоси Махабхарата та Рамаяна описують використання зброї Брахми. Зброя, яка знищувала міста дотла, випаровувала воду і спричиняла радіаційне зараження. Це була ядерна війна стародавнього світу. Саме ця катастрофа остаточно зруйнувала залишки високих технологій, успадкованих від попередніх циклів, і змусила Анунакі втрутитися, щоб заново побудувати цивілізацію з виживших. Шумер – це не початок, це перша поствоєнна відбудова нашої історії. Ми проаналізуємо цю жахливу війну в наступному епізоді. А зараз повернемося до Анунакі, які залишили нам не лише міста, а й артефакти, що досі викликають суперечки. Анунакі відновили нам післявоєнний світ. Розділ 3. Золото Нібіру та спадщина. Яку спадщину залишили Анунакі, коли їхня місія була завершена? Шумерські таблички детально описують їхній відліт. Вони покинули землю, забравши з собою необхідну кількість золота. Але вони залишили нам ключові інструменти цивілізації. Фантастика номер 3. Технологічна спадщина. Чи не є шестидесяткова система числення, яку ми досі використовуємо, час кути, прямим кодом Анунакі, заснованим на астрономії Нібіру?
Чи не є наша любов до золота генетичною пам'яттю про те, заради чого нас створили? Адже навіть сьогодні золото є найбільш стабільним інвестиційним активом. Може, це підсвідомий зв'язок з нашими творцями? Якщо ви вважаєте, що ця інформація повинна бути почута, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Це допомагає нам продовжувати розкопки забутих світів. Артефакти та сфери. Ми досі знаходимо в Шумері артефакти, які не відповідають їхній епосі. Стародавні батарейки, Багдадська батарея, детальні астрономічні схеми, що описують усю сонячну систему. Все це подарунки тих, що зійшли з небес. Сучасний урок. Міф про Шумер та Анунакі змушує нас поставити головне питання. Якщо ми були створені для певної мети, чи вільні ми сьогодні від неї? Шумер – це початок, але це початок під чужим контролем. Заключення. Підготовка до війни Рами. Ми побачили, що Шумер – це лише відновлення після апокаліпсису. В наступному епізоді ми розкриємо справжній обсяг того, що передувало цій відбудові. Ми дослідимо імперію Рама і її жахливий фінал. Ми проаналізуємо тексти Махабхарати. Ми знайдемо сліди радіації в стародавніх містах Індії. Це буде історія про ядерну війну, яка відбулася задовго до Хіросіми. Рама – це ключ до розуміння того, чому Анунакі взагалі прилетіли на нашу планету. Напишіть у коментарях, ви вірите в стародавню ядерну війну? Чи ви чекаєте на епізод про Раму? Дайте нам знати. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі! Мавік. Хроніки загублених світів. Рама. Зброя Брахми. Вступ. Крах, що потребував Анунакі. Ми щойно розібрали загадку Шумеру, цивілізації, яка виникла одразу, вже в досконалій формі, завдяки втручанню Анунакі. Але це була лише відбудова. Перед цим відновленням планета пережила справжній Армагеддон. Сьогодні ми дослідимо імперію Рама. Це високорозвинена цивілізація, що процвітала на території стародавньої Індії. Якщо Атлантида загинула від природного катаклізму, то Рама знищила сама себе. Її історія – це задокументована світова війна між імперіями, яка велася за допомогою технологій, що перевершують наші сучасні. Наші джерела – не просто міфи, а детальні епоси – Махабхарата та Рамаяна. Ці тексти описують літаючі міста, антигравітаційні апарати, вімани і зброю, яка викликає асоціації лише з одним словом – ядерний удар. Розділ 1. Технологічна велич та літаючі міста. Золота доба Індії. Імперія Рама існувала одночасно з пізньою Атлантидою або одразу після її занепаду, коли нащадки попередніх цивілізацій ще зберігали знання. Їхні міста були не менш досконалими, ніж Атлантида, але їхня філософія була більш войовничою. Фантастика номер 1 – вімани, літаючі апарати. Центральний елемент їхньої технології – вімани. Епоси описують їх як літаючі колісниці, здатні долати величезні відстані і навіть подорожувати у космос. Книга Вайманіка Шастра детально описує їхню конструкцію. Вони використовували антигравітаційну енергію, ймовірно, живилися від ртутного вихору. Це не літаки, а справжні міжконтинентальні кораблі, якими керували люди. Літаючі міста.
Вімани були настільки звичним явищем, що згідно з текстами існували навіть літаючі міста як Ланка, місто-фортеця Равани. Це давало імперії Рама тотальну перевагу і зробило її глобальною військовою наддержавою. Чи вімани – це прототипи сучасних НЛО? Напишіть свою думку в коментарях. Чи могли ці апарати літати лише завдяки ртутному вихору, чи це чиста фантазія? Розділ 2. Зброя Брахми та світовий апокаліпсис. На жаль, цей неймовірний технологічний рівень був використаний не для миру, а для абсолютної війни. Конфлікт, описаний в епосах, призвів до застосування зброї, що не має аналогів. Фантастика номер 2. Описи ядерної зброї. Махабхарата містить жахливі описи. Зброя, названа зброєю Брахми або зброєю Агнії, діяла так. Стріла, випущена Крішною, перетворювалась на палаючий снаряд. І тоді виник єдиний снаряд, заряджений усією силою Всесвіту, стовп прожареного диму і полум'я, яскравий, як 1000 сонць, піднявся у всій своїй величі. Ось і все. 1000 сонць, стовп полум'я. Це не опис звичайної стріли. Це термоядерний вибух. Наслідки катастрофи. Тексти продовжують. Люди, що потрапили під вибух, падали як сухі дерева. Їхні волосся та нігті випадали, їжа ставала отруйною. Це не просто опіки, це променіва хвороба. Війна Рами була настільки руйнівною, що вона остаточно обнулювала технологічний прогрес на планеті, залишивши лише виживших і радіацію. Саме тому шумерам потрібна була допомога богів звні. Якщо ви вважаєте, що ця інформація про стародавню війну є ключем до розуміння нашої історії, будь ласка, поставте лайк цьому відео і підпишіться на канал. Ваша підтримка допоможе розкрити ще більше таких таємниць. Розділ 3. Сліди на землі та сучасні докази. Чи є фізичні докази? Так, і вони лежать в руїнах стародавніх міст. Мохенджо-Даро, Пакистан – це шумерське місто, яке раптово і загадково занепало. Фантастика номер 3. Скелети та радіація. Під час розкопок були знайдені скелети, що містили ненормально високий рівень радіації. Найбільш шокуючим є те, що частини міста, включно з каменем і глиною, були розплавлені і вітрифіковані, перетворені на скло. Це вимагає температури вищої, ніж полум'я. Це вимагає ядерного вибуху. Можливо, Мохенджо-Даро став жертвою одного з останніх ударів війни Рами. Урок для нас. Імперія Рама залишила нам найважливіше застереження. Технологія, навіть найдосконаліша, в руках гордості і агресії неминуче призводить до самознищення. Рама – це похмуре дзеркало, що відображає наш сучасний світ, де ядерні арсенали можуть бути використані за лічені хвилини. Заключення. Кінець циклу. Ми завершили наш цикл найбільших загублених світів. Лемурія вчила духовності. Гіперборея – балансу. Атлантида попереджувала про гордість. Рама показала наслідки. А Шумер – як світ починається знову. Наша подорож завершується тут, але питання залишаються. Чи не є наша цивілізація шостим циклом? І чи є шанс, що нас чекає доля Рами? Напишіть у коментарях, який з цих світів, на вашу думку, залишив найбільший слід на сучасній історії. Це допоможе нам обрати тему для наступного фінального розбору. Залишайтеся з Мавік. До зустрічі!
Вік. Хроніки загублених світів. Фінал. Сценарії кінця людства. Вступ. 5 свідоцтв нашої долі. Ми завершили наш цикл. Лемурія, Гіперборея, Атлантида, Рама, Шумери. Ми дослідили світи, що простягалися від духовної досконалості до технологічного апокаліпсису. Але мета цієї подорожі була не лише у пошуку міфів, вона була в тому, щоб знайти дзеркало для нашої власної цивілізації. Історія кожного з цих загублених світів – це окремий, детальний сценарій кінця. Вони не загинули через відсутність знань. Вони загинули, маючи міць, що перевершує нашу. Сьогодні ми ставимо найважливіше питання. Якщо наша цивілізація закінчиться завтра, який саме сценарій ми повторимо? Крах через технологію? Крах через дух? Чи крах через невідомий космос? Ми зважимо всі варіанти. Сценарій перший. Внутрішній крах Лемурії. Суть падіння Лемурії – це моральний та духовний занепад. Це цивілізація, яка мала досконалість, але втратила її, коли внутрішня гармонія була замінена зовнішньою пристрастю. Які наші аналоги? Ми можемо назвати це крах через дисгармонію, сучасний розкол. Уявіть, що наша технологія не знищує нас фізично, а лише руйнує суспільство зсередини. Це може бути ідеологічний розкол, схід проти заходу, соціальна фрагментація, багаті проти бідних, або інформаційний хаос, де істина стає неважливою. Якщо ми не можемо домовитися про основні принципи, ми не потребуємо зовнішнього ворога. Ми просто розвалимося на дрібні, ворожуючі клаптики. Як це сталося з острівними державами Лемурії? Цивілізація зникне не з вибухом, а з стогоном. Це найпідступніший кінець. Ми навіть не усвідомимо, що він настав, бо будемо занадто зайняті внутрішньою ворожнечею. Напишіть у коментарях, чи вважаєте ви, що соціальна дисгармонія сьогодні є більшою загрозою, ніж зовнішня війна? Сценарій другий. Технологічний вибух Атлантиди та Рами. Суть падіння Атлантиди та Рами – це гордість та міць. Вони мали контроль над стихіями, але не над собою. Вони використовували енергію кристалів та атомів для війни. Які наші аналоги? Це крах через інструмент. Це наш найочевидніший шлях. Це може бути глобальна ядерна війна, повторюючи сценарій зброї Брахми, лише за 24 години ми можемо відтворити катастрофу, яка знищила Атлантиду. Або це може бути неконтрольований штучний інтелект, наш сучасний кришталевий генератор, який виходить з-під контролю і розцінює людство як загрозу, що треба усунути. Технологія завжди двосічна. Вона не має моралі. Вона лише посилює наміри того, хто її використовує. Якщо людство вибере шлях агресії та імперських амбіцій, ми гарантовано повторимо самознищення Рами і зникнемо в стовпі тисячу сонців і хвиль, як Атлантида. Це найшвидший і найяскравіший кінець. Якщо ви відчуваєте важливість цієї теми, поставте лайк цьому відео і підпишіться. Це допоможе поширити це фінальне застереження якомога ширше. Сценарій третій. Природна неминучість Гіпербореї. Суть падіння Гіпербореї – це неминучість космосу. Вони були в гармонії, вони мали захисний щит, але зовнішня сила, глобальний зміст осі Землі і космічні зміни зламали їхню перфекціонну систему. Які наші аналоги? Це крах через некеровану стихію. Ми можемо уникнути війн і духовного занепаду, але нас може знищити планета Нібіру
астероїдний удар чи глобальна кліматична катастрофа, спричинена вибуханням супервулкана. Наша технологія може бути нашим плазменним щитом, але рано чи пізно, як і Гіперборея, ми можемо не витримати тиску Всесвіту. Цей кінець є найменш контрольованим нами. Сценарій 4. Космічна зустріч для колоністів. А тепер розглянемо сценарій, який виникає лише за умови нашого успіху. Людство нарешті досягло гармонії, подолавши Лемурію, і освоїло технології. Уникнувши рами, ми виходимо в космос, колонізуємо Марс і далі. Наша цивілізація стає міжпланетарною. Фантастика номер 4 – ієрархія космосу. У цей момент ми стикаємося з іншою, набагато більш розвиненою цивілізацією. Можливо, вони є справжніми творцями Анунакі, або просто цивілізацією на 1000 років попереду нас. Ця зустріч стає для нас фатальною. Наші кораблі, наші вімани виявляються примітивними і нездатними протистояти їхній космічній зброї. Нас знищують не зі злоби, а як неминучий етап колонізації чи очищення космосу від менш розвинених видів. Це доля, яку ми не можемо контролювати, поки не станемо найсильнішими. Заключення – урок Шумеру і наша надія. Ми не приречені. Шумер показав, що після кожного падіння приходить відбудова. Уроки всіх 5 цивілізацій – це не про те, що ми повинні боятися, а про те, що ми повинні пам'ятати. Наша епоха унікальна. Ми єдина цивілізація, яка має задокументовані попередження від усіх, хто був до нас. Який би сценарій кінця не чекав на нас, ми можемо його уникнути, якщо зробимо 3 речі. Перше – знайдемо внутрішню гармонію, урок Лемурії. Друге – контролюватимемо наші технології, урок Атлантиди. Третє – пам'ятатимемо про нашу справжню історію, урок Шумеру. Наша подорож завершена. Поділіться своїми думками у коментарях, який із цих 4 сценаріїв є найбільш ймовірним для людства, і чи вдасться нам вийти з циклу. Дякую, що були з нами в хроніках загублених світів. До нових нерозкритих таємниць.